О боже, це прям як в тому фільмі. Нам треба йти за ним. Вау, схоже, у нас нові шмотки. Я радий, що ви змогли приєднатися до нас. Сабвей серфери? Та ні, це просто я, Джанет і Байрон. Схоже, це час для нової колаби, правда? З ким вона говорить? Час на забіг у метро. Постарайся не відставати. Суперкросівки! Побачимось, лузери! Жетпак! Побачимось на фініші! Бувай! Це було епічно!